Від фонду громади «Коломийській дитячій лікарні». Неполітична організація, яка займається збором коштів для придбання апаратури, необхідної медичним закладам Коломиї, передала лікувальному закладу нові прилади. Вони, переконані медики, значно пришвидшать здачу і отримання результатів аналізів маленьких коломиян. Фонд громади міста Коломиї створений 6 років тому. Члени цієї неполітичної організації об'єдналися навколо ідеї допомагати пацієнтам коломийських медичних установ. У багатьох закладах нашого міста розставлені скриньки, куди усі бажаючі можуть пожертвувати гроші. Потім за ці кошти активісти фонду купляють необхідне обладнання лікарням. Перший прилад, який був придбаний у такий спосіб, знайшов своє місце у Коломийській дитячій лікарні. Реограф, який призначений був для визначення кровотоку головного мозку, так само був вартістю 11 200. В лютому ми придбали автоклав вартістю 25 000. Перед тим ми для реанімаційного відділення так само придбавали щось на 10 200. Ми і для кардіології, для центральної районної лікарні монітор придбавали. Відтоді, з 2006-го, між дитячою лікарнею і фондом громади розпочалася тісна співпраця. Керівництво медичного закладу звертається до цієї організації з проханням придбати той чи інший прилад. І відразу знаходить порозуміння, розповідають медики. Тепер фонд громади знову прийшов до дитячої лікарні з новим обладнанням, придбаним за кошти громади Коломиї. Будемо сьогодні вручати фотометр і гемоглобінометр вартістю обладнання 15 200. Фотометр 8 200, гемоглобінометр 7 000. Те, що потрібно було для лікарні, те, що просили, і ми придбали. І дуже дякуємо всім жителям, що вони довіряють нашому фонду, і що ті кошти, які вони в наші скриньки жертвують чи жертвують на наш рахунок, вони завжди йдуть по призначенню. Керівництво дитячої лікарні вирішує, який прилад необхіден в першу чергу для правильної діагностики хворіб маленьких пацієнтів. Потім звертається із проханням до фонду громади, і невдовзі медичний заклад поповнюється новою апаратурою. Головний лікар Олег Токарчук близько 2 місяців тому спілкувався з членами фонду громади про необхідність придбання певних приладів. Результат не забарився. Фотометр МБА-540, який дозволяє моніторити порядка 8 біохімічних показників. Причому наявність його в нашій лікарні дозволяє це максимально забезпечити роботу реанімаційного відділення, так і соматичних відділень нашої лікарні. Він може показувати з тою частотою, яку потрібно, такі показники, як цукор крові, білірубін, гемоглобін. Інший апарат – гемоглобінометр. Він дозволяє максимально швидко і точно зробити велику кількість обстежень на гемоглобін. Гемоглобін – це основний із показників, який вказує на анемію у дитини. Тобто для організації роботи профоглядів, так і для, скажімо так, моніторингу стану дітей, які лежать, власне, в лікарні, гемоглобінометр – дуже зручний апарат, який досить точно, швидко і якісно показує ці показники. Апарати тепер працюватимуть у клінічній лабораторії. Її працівники в захваті від нових приладів. Медики кажуть, тепер і процес буде якіснішим, і результат значно швидшим. Апарат «Мінігем», гемоглобінометр для визначення гемоглобіну. Якщо на проведення дослідження проби необхідно витратити 20 хвилин, то для того, щоб цю пробу визначити, зняти показник, треба всього 1 секунду. Це прискорить і швидкість наших аналізів, і дасть змогу зменшити час на очікування результату дослідження. Фотометр МБА-540 – це є біохімічний аналізатор вітчизняного виробництва, який проводить, на ньому можна проводити дослідження 10 показників. Для нас дуже важливим є визначення гемоглобіну, глюкози, білірубіну, бо це є актуальні показники для реанімації, для ургентної допомоги. Що дуже важливо, що цей апарат може працювати на будь-яких реактивах будь-якого виробника. Ці апарати сучасного виробництва і доступні за ціною, а найважливіше, вони кардинально змінили роботу клінічної лабораторії, розповідає Олег Токарчук. Тепер процес діагностики багатьох захворювань точніший, зручніший та швидший. Головний лікар подякував фонду і громаді міста за доброчинні пожертви. Повірте, що ці внески йдуть прицільно, обґрунтовано тільки на потреби нашого населення. І ми, в свою чергу,
з боку нашої лікарні. Зробимо так, щоб ці апарати не стояли, а використовувались кожного дня багато. Ну і слідуючим кроком ми так само будемо думати над тим, чим би ще ми могли поповнити арсенал нашої дитячої лікарні. Ще раз кажу, це обладнання дозволить як зробити процес діагностики точнішим, так і його пришвидшити і зробити максимально, скажімо так, сучасним, правильним, адекватним в установці. Фонд громади і надалі планує продовжувати свою роботу. Наразі виготовлені нові скриньки. Їх розмістять у різних закладах та установах міста. Небайдужі зможуть кидати туди гроші. Також правління фонду звертається до підприємців теж долучитися до цієї справи. Адже завдяки цим грошам, можливо, вдасться врятувати здоров'я та навіть життя маленьких коломиян.